вітаю глядачів телеканалу НТА. Це Юркевич Акценти. Продовжуємо для вас працювати в режимі карантину. Сьогодні на скайп-зв'язку спілкуємось із очільником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком. Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю усіх глядачів НТА. Отже, пане Олеже, хотіла запитати вашу думку стосовно рішення Кабміну продовжити і в той самий час пом'якшити карантин. Як на вашу думку, це вплине на підприємців, так на тих людей, які власне якраз найбільше страждають від неможливості заробляти, і чи допоможе це якось поліпшити їхній фінансовий стан? Ну, перш за все, я би хотів сказати, що це рішення продиктоване не професіоналізмом теперішнього уряду, не їхнім планом, не системним розумінням того, як потрібно не тільки забезпечувати суспільство від загрози від коронавірусу, але в нас ще є багато інших проблем. В нас ще є війна на Сході, про це не треба забувати. В нас ще є дійсно величезна економічна криза, причому яка набагато є жорсткіша і гірша, ніж світова криза. Соціальна несправедливість велика, навіть під час цього карантину, бо, як показали останніх два місяці, карантин для одних працює, а для інших не працює. Відповідно, люди відчувають цю несправедливість. Крім того, українці, як показували опитування, переважно жили від зарплати до зарплати. Ну, 50% українців говорили, що вони не мають достатньо заощаджень, збережень для того, щоб більше як місяць протриматися. Традиційно великодні свята завершилися, роботи немає, заробітчан не пускають з країни, відповідно, появляються бунти вже, і люди виходять на вулиці. Згадайте, протягом останнього часу не тільки протистояння центральної влади і місцевих органів влади, але і підприємці під Кабміном, підприємці під парламентом, ресторатори, працівники ресторанного бізнесу під офісом президента, SafeFOP організовує на Майдані акції протесту. Звісно, що «Свобода» підтримує це все. Ну і, власне, під тим тиском уряд ухвалює рішення дещо послабити карантин з 11 травня. Правда, продовження карантину буде до 22 травня. Потім анонсують, що може і далі він продовжуватися, цей карантин. Тобто, насправді, от я би хотів так само зразу уточнити, чи потрібен карантин в умовах світової пандемії. Однозначно потрібен. Тільки цей карантин має бути, як зараз прийнято говорити, деяким розумним карантином або карантином справедливим. Тобто не, скажімо так, якісь окремі умови для одних, для тих людей, які наближені до влади, а для простих людей інші зовсім умови. Ну, крім того, ми бачимо, дії нашої влади є дуже хаотичними. Зверніть увагу, як вони впроваджували карантин і які обмеження під час карантину вони впроваджували. От десь почули, що в Америці Трамп щось зробив. О, давайте ми це зробимо в Україні. А в Італії ж те зробили, а в Іспанії те, а в Німеччині те. Тобто не було системного розуміння із урахуванням економічної ситуації, ментальності людей, певної української традиції. Це теж треба було враховувати. І, звісно, що порад лікарів. Знаєте, для мене, як для колишнього доктора, це можна порівняти, як от людина поступає в лікарню з хворобами серця і з хворобами легень. І ось лікар поганий лікує тільки, наприклад, від хвороб легень, забуваючи про те, що треба системно, комплексно лікувати і від хвороб легень, і від хвороб серця. І от в нас точно так само зараз уряд, зараз влада от концентрується тільки на коронавірусі, лякають людей, створюють от таку ілюзію певного страху, але, даруйте, будь ласка, смерть від вірусу, вона є страшною, але смерть від голоду не менш страшною є. І ми можемо опинитися просто біля величезної соціальної кризи, катастрофи, і думаю, вже найближчим часом нас чекають навіть голодні бунти. Я не перебільшую. Насправді ситуація є саме такою. От на вашу думку, хто мав би приймати рішення про пом'якшення умов карантину? Все-таки центральна влада централізовано або в окремих регіонів, чи влада на місцях? Я це запитую в контексті, власне, ось цього протистояння, яке минулого тижня дуже активно розвивалося, між мером Черкас, який вирішив в цьому місті, де насправді дійсно нижчий, ніж в середньому по Україні рівень захворюваності на коронавірус, і між центральною владою. Ми знаємо, що президент Зеленський пригрозив навіть у своєму відеозверненні меру Черкас, є відкрита кримінальна справа. На вашу думку,
хто насправді повинен вирішувати ці речі, тому що мери деяких міст підтримали мера Черкас і сказали, що так, звичайно, ми хочемо робити це на місцях. Ні, ну звичайно, що має бути центральне керівництво держави і загальна центральна лінія. Але кожен регіон має свою особливість. От я буквально вчора мав розмову з нашими міськими головами-свободівцями. Сергієм Надалом з Тернополя, Олександром Сенчишином з Хмельницького, Русланом Марцинківим з Івано-Франківська. Також наші свободівці-мери долучилися до нашої конференції. Ми так само в скайп-зв'язку чат проводили. Це і міський голова Шепетівки, і міський голова Косова на Франківщині, Артем Семіхінігін, міський голова з Конотопу і інші. Що вони сказали, коли ми обговорювали це питання? В кожному регіоні є своя специфіка. Хтось десь вже відчуває, що можна послабити якісь карантинні обмеження, а хтось вважає, що їх не можна послабляти. І через те мусить бути, звісно, що центральна лінія, але центр має користуватися повагою і авторитетом. Але, відповідно, основні рішення повинні падати на органи місцевого самоврядування, оскільки основний удар в боротьбі проти коронавірусу таке зараз лежить на плечах саме органах місцевого самоврядування. Бо центр практично нічого не допомагає. Вони тільки піаряться і розповідають, там президент перетворився взагалі в диспетчера, який розказує, коли який літак прилетить, або зустрічає лікарів з комерційними вантажами і на цьому піарить. Розповідають про те, що на 300% лікарям заробітні плати будуть піднімати, а потім спускають саме на місця вказівки, що це місцева влада має вишукати можливості, місцева влада, яка вже зараз позбавлена будь-яких можливостей фінансування, оскільки вони і до вказівок центру вже вишукували можливості для того, щоб забезпечувати заробітними платами лікарів, давати додаткові заробітні плати. Я знаю, що наші міські голови взагалі або повідмовлялися від своїх заробітних плат, їхні заступники, керівники управлінь, від премій повідмовлялися і перерахували це саме на потреби лікарів інфекційних лікарень. Більше того, наприклад, вказівка з центру, щоб завершити цю тему, була така, що не всі лікарі будуть мати плюс 300%, але тільки ті лікарі, які безпосередньо працюють з хворими, які страждають від коронавірусу, більше того, будуть вираховувати години спілкування лікаря з пацієнтом. Ви уявляєте цей абсурд? Ну, щоб бува не переплатити, так? Якусь там так, копійку зайву. Так, переплатити лікарям. І ось Хмельницький розповідає, що аванс за квітень на Хмельницький на 63 лікаря приходить 114 тисяч гривень. Ви уявляєте, по півтора, по 2 тисячі гривень для лікарів. Оце так, якби центральна влада, Міністерство охорони здоров'я, незважаючи на те, що вони це все піарять і розповідають про їхню допомогу центру на місцях, але вони цього не роблять. В результаті, якщо і є якісь маски чи засоби захисту для лікарів, це переважно волонтери, це переважно місцевий бізнес, це переважно правильний розподіл місцевих коштів, перерозподіл місцевих коштів зі сторони місцевого бюджету. До речі, на рахунок конфлікту, я би хотів зазначити, що ще до того моменту, коли виконком Черкаської міської ради ухвалив це рішення, а до речі, з 9 членів виконкому, 5 членів виконкому – це представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, нас інформував про це Юрко Ботнар, заступник міського голови Черкас, свободівець. Ще до того, ще перед тим, як вони ухвалили таке рішення, яке викликало таке обурення в Зеленського і в Авакова, пішли погрози і таке інше, ви пригадуєте історію з Івано-Франківськом, де після відкриття кримінального провадження Руслана Марцинківа, свободівця, за те, що він на прохання правоохоронних органів виділив автобус для того, щоб перемістити порушників закону, які не дотримувалися карантину, які не мали відповідної прописки і мешкали в привокзальному сквері за межі міста і за межі області, було відкрите проти нього кримінальне провадження, і через кілька днів проти Марцинкова відкривають ще
ще одне кримінальне провадження через те, що він, не порушуючи жодних норм, правил, рішень уряду, дозволяє перед великодніми святами, враховуючи карантин, враховуючи забезпечення соціальної дистанції, працювати місцевим ринкам. Він зробив абсолютно вірно, не порушуючи закону, але тиск на міських голів почався моментально. Аваков, міністр внутрішніх справ, почав істерити, так само погрожувати. Ну і відповідно це вже переросло в таку хвилю по цілій Україні. Далі вже там і Черкаси, і Дніпро, там і інші регіони почали давати реакцію. І це є природньо. Реакція буде однозначно, тому що на місця потрібно, особливо в таких критичних ситуаціях, особливо коли центр в себе все скидає, всю відповідальність на місця, відповідно вони мають дати їм можливість ухвалювати рішення. Запускати, не запускати бізнес, дозволяти кому працювати, кому не дозволяти працювати, як дотримуватися отих рекомендацій від епідеміологів, щоб не поширювалася ця хвороба. В нас все, на превеликий жаль, робиться все навпаки. В нас центральна влада працює виключно в інтересах своїх господарів олігархів. А олігархи – це хто такі? Це є представники крупного кримінального капіталу. Відповідно, вони зацікавлені, щоб їхній основний конкурент, а хто їхній основний конкурент? Це є представники дрібного і середнього бізнесу, середній клас, був знищений, бо це їхній конкурент. Олігарх зацікавлений, щоб збіднілий громадянин останні гроші ніс йому, а не представнику дрібного і середнього бізнесу. І через своїх представників у владі олігарх сьогодні, прикриваючись карантином, страхом людей, нібито необхідністю таких крутих і жорстких засобів обмеження, він знищує, як монополіст, свого основного конкурента – дрібний і середній бізнес. Це вже влада говорить про те, що 40% представників дрібного бізнесу вже збанкрутували. Тобто немає навіть перспектив, щоб вони могли відновити свою діяльність навіть після того, як буде послаблення цього карантину. Це чому? Бо влада повністю олігархічна. На жаль, як і минула влада, так і теперішня влада. І Зеленський, який обіцяв перед виборами, що він буде боротися з олігархами, що він буде усувати вплив олігархів на владу і на бізнес, що зробив? Мало того, що він з перших днів почав з ними домовлятися, запрошувати їх в офіс президента, а тепер він навіть між олігархами розподілив областя. І от, до речі, Львівська область, Івано-Франківська, Донецька і Луганська перепали Рінату Ахметову, який, як подарунок за те, що він отримав ці області, для галичан вже, маючи вплив і контроль і можливості для того, щоб забезпечити свої кишені, а не врахувати інтереси галичан, максимально підвищив ціни на електроенергію саме для представників області. І оце є дуже небезпечний крок. З олігархами не можна ні в якому випадку домовлятися. Тому що домовленість з олігархами до чого призведе? Вони піарно, публічно будуть допомагати на копійки, плюс, використовуючи свої ж засоби масової інформації, вони це будуть розпіарювати, ніби вони єдині тут, хто допомагає. Хоча, насправді, ще раз скажу, реально їхня допомога копійкова. А потім, вже після карантину, вони будуть вимагати преференцій. Вони будуть вимагати, що, мовляв, раз ми допомагали, давайте компенсуйте нам. І повірте, компенсація буде не копійкова зі сторони влади на адресу олігархів. Це буде мільйонна-мільярдна компенсація. І в тому є величезна загроза. Бо після карантину ми можемо взагалі отримати не те, що неіснування середнього класу як такого. Ми можемо перетворитися в абсолютно олігархічну державу, де будуть панувати декілька олігархічних кримінальних кланів в країні, а все решта населення буде за межею бідності.
От мені здається, що дуже добре ілюструє вашу думку. Так, приклад великої торгової торгових центрів «Епіцентр», так, які в час карантину працюють не те, що безперешкодно, а ще й без будь-яких дотримань санітарних норм, і просто мережу заполонили фотографії черг людей, дехто з них навіть без масок, так, ніхто абсолютно це не контролює, не зрозуміло чому. Але це не єдина проблема. От ви заговорили і про енергетичну галузь. Зараз насправді там відбувається бозна що, і звичайному українцю абсолютно не зрозуміло, до чого воно насправді йде. Тому що уряд з одного боку приймає рішення про те, щоб не використовувати певні блоки на електростанціях. З іншого боку, ми бачимо підвищення ціни на світло для населення. І разом з тим народні депутати звинувачують уряд, зокрема і нашого прем'єра Шмигаля, який родом із Львівщини, що він нібито намагається якимось чином лобіювати інтерес Рената Ахметова і його ДТЕК. Що ви скажете про це? Наскільки справедливими є такі закиди? І чи дійсно маємо дуже непевну і небезпечну ситуацію в області енергетики? Ну, абсолютно вірно. Але дозвольте почну з епіцентру. Мене вразив коментар заступника міністра внутрішніх справ Авакова пана Антона Геращенка. Минулого тижня на одному з політичних ток-шоу на запитання, ну а чому так є? Чому епіцентри працюють і торгують практично усім, при тому менші, дрібніші магазинчики, які можуть торгувати подібним товаром, вони закриті. Більше того, якраз небезпека передачі вірусної інфекції є в таких великих супермаркетах, тому що там відбувається скупчення людей, і ви абсолютно вірно сказали, що соціальні мережі заповнені інформацією. Та й зрештою багато людей ходили під час цього карантину в епіцентр і бачили, що соціальна дистанція не дотримується ні в чергах, ні коло прилавків. І взагалі ситуація є така, що от люди ж бачать ту несправедливість. Так ось, Антон Геращенко на запитання вашого брата-журналіста, ну чому так, з епіцентром, дослівно відповів наступне. Ну це просто повний цинізм. Щодо епіцентру, наскільки мені відомо, там було прийнято рішення, що вони можуть торгувати тільки дезінфекційними засобами. Ви це уявляєте? Якщо то йшлося про Черкаси, в Черкасах чи в інших містах епіцентр порушує це, заступник міністра каже, я буду звертатися до поліції і буде прийнято рішення про закриття тих епіцентрів. Ну от скажіть мені, будь ласка, коли представник центральної влади говорить таку брехню, очевидно, для всіх, ви думаєте, довіра буде до центральної влади? І знаєте, до чого все це приведе? Оті всі мрії, їхні зустрічання, оте все продавання масок і засобів захисту для лікарів, тих костюмів на початку карантину в Іспанію і в Китай з Держрезерву, і непокарання нікого. Оця вся брехня Офісу Президента, маніпуляція, оті всі історії з епіцентрами і так далі. Ви розумієте, воно призведе до того, що люди врешті-решт, коли влада до них буде звертатися, у випадку, якщо дійсно буде потреба в більш жорсткіших заходах для того, щоб узабезпечити тих людей від можливої хвороби, вони просто ту владу не будуть слухати. Вони її будуть ігнорувати. Знаєте, як в тій казці чи притчі, коли пастух кликав людей з села, мовляв, вовки нападають на овець. Але люди приходили і не було вовків. І коли вовки таке насправді напали, то пастух кликав, а люди вже йому не повірили. І от, власне, українська влада ризикує своєю такою безвідповідальністю, своїм свинством, своїм цинізмом якраз довести до такого абсурду. А тепер щодо вашого запитання по Ахметову, по ціні на електроенергію і по закриття блоків атомних електростанцій. Оце і є демонстрація, шановне товариство, того, про що я говорю. Олігарх допоміг на копійки, якийсь там пару масок чи якийсь там апарат штучної вентиляції легень завів, і це все дуже розпіарили в засобах масової інформації в якийсь лікарняний заклад. А насправді йому, олігархові Ахметову, як подарунок, чи як, ну скажімо, поступку влади, по-перше, дають призначити його людину прем'єр-міністром, очевидно, що пан Шмигаль
дійсно наш з вами земляк, але він є однозначно людина з оточення Ахметова. Хоча сам він заперечує цей факт, так, і каже, що ні, вони ніколи не бачили з Ренатом Ахметовим. Він може мільйон раз заперечувати, але перед тим він працював керівником бурштинської станції, яка належить Ахметову. Ну і відповідно ця людина, яка, до речі, в свій час працювала на різних посадах, і він був і помічником народних депутатів від УДАРу, він був тут у Львівській області представником за часи Порошенка Міністерства доходів і зборів у Львові. Так що, скажімо, Шмигаль – це людина, яка крутилася і у владних колах, і в бізнесових колах, і його, і от давайте, якщо він навіть заперечує, що він виконує вказівки Ахметова, але чому всі його кроки якраз і повністю демонструють, що йде повне сприяння саме цьому олігархові. Він же ж, за його наполяганням, призначається виконувачем обов'язки міністра енергетики і захисту довкілля. Це, до речі, чергова маячня і маразм теперішньої влади, що міністерство одне і те саме, те, що забруднює і те, що охороняє, тобто енергетики і екології. Ольга Буславець – це також людина, яка не тільки багато років була в тій галузі, працювала, але вона працювала в інтересах Ахметова. Ця людина ще в жовтні минулого року була одним із ініціатором проштовхування постанови уряду про те, щоб газ для ДТЕК Ахметова на 40% був дешевший, як газ для приватних домогосподарств. Тобто це вже очевидно, що людина – лобіст Ахметова. І отже Шмигаль, який каже, що він до Ахметова не має нічого, навіть не проводить цю кандидатуру на посаду міністра через парламент, бо бракує голосів. Відповідно, він призначає її виконувачем обов'язки. І що робить новий виконуючий обов'язки пані Богославець? Вона починає закривати атомні електростанції фактично. А я вам нагадаю, товариство, що з усіх якби енергетичних структур в державі Атоменерго – це є чи не єдина державна власність. Бо все решта – теплова електроенергія і так далі – вона контролюється не державою, а приватними особами. Тобто, зокрема, наприклад, теплові електростанції – це є власність Ахметова, переважна більшість. І він на то буде заробляти мільярди. Більше того, вчора, напевно, ви знаєте ту новину, на засіданні НКРЕСЛА, ну, звісно, регулятор пропонує фактично вже найближчим часом збільшити ціни на електроенергію для приватних домогосподарств і скасувати будь-які пільги, ну, скажімо, які існували для соціально незахищених верств населення, тим самим демонструє, що буде, ну, дуже великий зиск для їхніх компаній. Так в чиїх інтересах працюємо? До речі, вони хочуть, от я вам називаю конкретну цифру, вчора на перші 100 кВт-години вчора запропонували, щоб для населення з 0,9 гривень збільшити до 1,68 гривень. І ще раз кажу, все це ляже в кишеню не державі, а все це ляже в кишеню олігархів. Ось вам приклад ціни поступків центральної влади Зеленського і його команди олігархам. Ну і звісно, що все це робиться через уряд. Все це робиться через вказівки прем'єр-міністра, який каже, що до Ахметова він ніякого ставлення і ніякого відношення не має. І все це робиться не в інтересах українців, які переживають зараз не тільки, скажімо, побутові незручності, але люди переживають, ну, просто катастрофу. Люди бояться і не знають перспективи завтрашнього дня. Це ж насправді виглядає на якусь просто величезну і масштабну корупційну схему, так, на рівні всієї держави, коли державний енергоатом намагаються максимально прикрити, разом з тим дати фору приватникам, по суті, так, і при цьому ще піднімають для ціну для населення. Насправді, на фоні цієї історії, так, ми розуміємо, що невдоволення людей карантином, їхня втома від цієї страшної корупції, яка є в державі, вона під час цієї коронавірусної історії досягає насправді свого апогею. І от ви на початку програми слушно сказали, що ще трохи і будуть реальні масові бунти, і не лише голодні, так, але і масові пікети будуть відбуватися.
Разом з тим, українцям, які регулярно до карантину працювали за кордоном, зараз намагаються пхати палки в колеса і ніби прикриваючись якимись соціальними цілями, мовляв, ми дуже за вас хвилюємось, так, як ви там будете за кордоном, намагаються обмежити їхній виїзд і трудову міграцію за межі країни. Тут на місці натомість уряд нібито обіцяє, що будуть створені якісь дешеві робочі місця, де за 6 тисяч, 8 тисяч гривень людина зможе в Україні працювати, тоді як там за кордоном отримує там в районі 25-30 тисяч гривень. Як ви гадаєте, які наслідки буде мати ця історія? Тому що ми розуміємо, що особливо в нас тут у Львові, на Західній Україні, так, заробітчан є багато. Це величезний відсоток від всіх українців. І очевидно, що вони так просто не залишать цю історію, так, і не скажуть, що так, без проблем ми лишимось в Україні. Знаєте, мене цікавить, чому цей уряд так почав хвилюватися про соціальні гарантії заробітчан саме зараз, в час карантину? Чому вони раніше не хвилювалися про соціальні гарантії для українських заробітчан? Тому що майже 10 мільйонів українців сьогодні на заробітках по цілому світу. Чому, наприклад, постійно ігнорувалася ініціатива «Свободи»? Ні минула влада, ні теперішня влада не захотіли ухвалити наш законопроект? Послухайте, це є допомога заробітчанам, коли ми запропонували, щоб всі кошти і майно, яке заробітчани фактично тяжкою працею заробляють там на Заході чи десь в інших країнах, у випадку перевезення в Україну не оподатковувалося, а вважалося як інвестиція в українську економіку, ну, звісно, за умови, якщо ті кошти будуть працювати на українську економіку. І це би стимулювало, з однієї сторони, ще більший прихід коштів заробітчан сюди, в Україну, легалізація тих коштів, це теж важливо, ну, і, звісно, повернення заробітчан назад в Україну, бо створювалися би автоматично робочі місця, зменшувалося би безробіття, а заробітчанин, який вже хоча б рік пропрацював, наприклад, на Заході, він стає потенційним представником середнього класу. І коли він приїжджає сюди назад в Україну, ну ми, наприклад, з багатьма такими бачилися, що психологія людини до того, як він виїхав на заробітки, була одна, а тут він повертається після заробітків, рік часу його не було, і дивися, він вже травичку коло себе, коло хати хоче постригти, бо в нього вже, ну, інше уявлення про те, як має бути сплановано і сконструйовано його життя, його родини, і що має бути навколо, і як він має працювати на себе, на родину і бути лояльним громадянином своєї держави. І в цей час що робить уряд? Шмигаль. От я вам можу дослівно сказати, коли заробітчани повернулися, вони, по-перше, зробили ту комедію з новими санжарами, а потім десятки тисяч заробітчан, які ламанулися назад в Україну. А я вам нагадаю, чому були от такі черги і чому стільки людей тоді фактично вухо в вухо товклися перед кордоном, зокрема там на польському кордоні, на угорському, румунському і таке інше. Бо той самий Зеленський, та сама влада налякав людей. Він сказав, три дні і все, ми більше нікого не будемо пускати. І тому в людей появилася паніка, люди почали ломитися. Це створило ще більші проблеми і можливість заразитися коронавірусною інфекцією. І наслідок цього ми знаємо, що переважна більшість цієї зарази, яка принесена в Україні саме через, скажімо, тих людей, які повернулися з заробітку і не пройшли, ну, відповідно, запланованої обсервації, а влада не контролювала цей процес. І тут, коли появилися запроси, бажання європейських країн взяти українських заробітчан, бо хочу наголосити, і це я точно знаю, в багатьох країнах світу українців як працівників шанують набагато більше, ніж представників інших націй. От я можу точно сказати це про Португалію і про багато інших. Заробітчани є кваліфікованою, навченою в Європі робочою силою. Тому їх треба зберегти тут, в Україні. Слухайте, ну я просто дивуюся. Землю продали, тепер ще й людей вирішили закріпачити, примусово їх тримати тут, в Україні, не даючи їм роботи, бо поки що всі ті 500 тисяч робочих місць – це поки фантазія. А навіть якщо вони і створять ті 500 тисяч робочих місць, ви абсолютно слушно сказали, що йдеться про 6 тисяч гривень заробітної плати, це смішно є, так вони себе уявили що, поміщиками?
що землю вже забрали, а людей вже в кріпаків перетворили. Взагалі для тої влади нема абсолютно навіть елементарного розуміння, що заробітчанин – це не кваліфікована робоча сила, це інвестор в українську економіку. Більше того, один з основних інвесторів. Я вам нагадаю цифри Світового банку. Минулого 2019 року заробітчани принесли в українську економіку офіційно 16 мільярдів доларів. Це є майже половина нашого бюджету державного. А скільки неофіційно? Ви собі можете уявити? І тому тих людей, той самий Шмигаль, Зеленський і інші, мають шанувати і поважати, руки-ноги їм цілувати, на ви до них звертатися, питатися, чого ізволіте. Ну, малороси по-іншому не вміють говорити і розуміти. А вони їх називають дешевою робочою силою і хочуть силоміць заставити їх залишитися тут. Я за те, щоб наші заробітчани повернулися в Україну. Я вам вже казав, який механізм є для того. Я за те, щоб ті люди, які вже навчилися і працювати кваліфіковано дійсно і які навіть свою психологію вже змінили, вони будуть укріплювати українську державу і робити серйозне майбутнє для наших дітей, для нашого завтра. Але в теперішній ситуації не пускати з України, при тому, що гарантії їхньої безпеки, захисту і дотримання отих всіх протиепідеміологічних норм гарантують ті держави, які їх запрошують. Та сама Польща, Чехія. Ви знаєте, що Чехія ще з минулого понеділка дуже серйозно послабила оті обмеження. І чехи чекають наших заробітчан, поляки чекають наших заробітчан. А наш уряд, мало того, що самі не створюють робочих місць, то вони ще і по руках і по ногах зв'язують. Це є неприпустимо. Це взагалі ні в які рамки, як то кажуть, не влазить. І вони за то будуть відповідати. Усі будуть відповідати, які створюють отакі проблеми. А от ви знаєте, разом з тим на запитання про те, чи відбудуться точно місцеві вибори восени, так? Влада центральна каже, звичайно, так, попри коронавірус, попри карантин, ми будемо шукати способи, але ми обов'язково проведемо їх в термін. Як ви думаєте, от, чи вмотивовано це десь страхом втратити рейтинг, тому що ми вже бачимо просто масу непопулярних рішень, це і під здорожчання електроенергії, так, це і ситуація з заробітчанами. Можливо, влада просто боїться, що навіть там місяць-два у відтермінуванні місцевих виборів, вони можуть для них насправді просто дуже сумно закінчитися. Ну, це очевидно. Якщо навіть зараз так, скажімо, поверхнево проаналізувати ситуацію, Зеленський програє в одні ворота місцеві вибори. Він програє практично усі посади міських голів обласних центрів. Бо, розумієте, мотивація людей голосувати за президента одна, мотивація голосувати за парламент інша, а мотивація голосувати до місцевих органів влади є ще інша. Через то вони розуміють, що вони рейтинги втрачають, причому втрачають рейтинги на загальноукраїнському рівні. Те, що нам зараз намагаються маніпулювати свідомістю громадян і розказувати, що є якась там соціологія, і Зеленський, і слуги зберігають свої рейтинги, ну погодьтеся, це маніпулятивно, оскільки, ну які опитування зараз можуть соціологи робити? Тільки по телефону, так? І коли до вас, наприклад, в квартиру передзвонили, або передзвонили по вашому мобільному телефону і питаються, ви за кого будете голосувати? Ви не припускаєте, що є велика кількість, великий відсоток українців, які просто не говорять правду. А хто його знає? Хто вичислили мій телефон? Ніхто ж не повірить, що це випадково, шляхом там випадкового набору цифр до тебе попали і тебе про щось питають. Тобто люди, очевидно, боячись репресій влади, а останнім часом ми що бачимо? Погрози з екранів телебачення. Відповідно, люди дають, звичайно, неправдиву інформацію. Але за моєю інформацією в офісі президента знають, що рейтинги їхньої політичної сили просто обвалюються. Тенденція в політології завжди є така, що навіть, знаєте, рік часу, це такий шлюбний період, коли люди, які проголосували за минулу владу, вони не хочуть визнати тої помилки, що вони зробили цю помилку. І вони, навіть вже не підтримуючи цю владу і не маючи бажання в подальшому за неї голосувати, але в соціологічних опитуваннях будуть казати, що вони їх підтримують. Відповідно, ця маніпуляція не пройде, і вони розуміють, що вони програють місцеві вибори, я маю на увазі Зеленського і «Слуг народу». Відповідно, так, вони планують на словах наразі, а ми бачимо, що дуже часто їхні слова з ділами
розбігаються, але вже зараз вони хочуть змінити виборчий кодекс в частині місцевих виборів. При тому, що виборчий кодекс вже діє, новий виборчий кодекс, з 1 січня, тобто правила гри встановлені, але як завжди в нас це буває, кожна влада перед виборами переписує правила виборчих перегонів під себе. І за нашою інформацією вони хочуть, дивіться, як зробити, щоб фактично мали можливість пройти тільки парламентські партії. Бо вони хочуть встановити не тільки 5-відсотковий бар'єр в місцеві органи влади на місцях, але вони хочуть встановити загальнонаціональний 5-відсотковий бар'єр. І от уявіть собі ситуацію. У Львівській області, припустимо, у Львівську міську раду чи Львівську обласну раду, проходить політична сила, яка отримує, ну, наприклад, 70% голосів. Але якщо ця політична сила на загальноукраїнському рівні не проведе своїх депутатів 5%, тоді отой результат 70% їм скасовується. І проходить, наприклад, у Львівську обласну чи в Львівську міську раду політична сила, яка на загальнонаціональному рівні набрала 5%, але, наприклад, у Львові вона могла набрати 1%. І вона забирає усі мандати. Ви собі уявляєте цю несправедливість? Більше того, ви знаєте, що вони встановили непомірно високі ці стартові плати за участь у виборах. Реально ми порахували, наприклад, що для того, щоб загальноукраїнська партія, от «Свобода» собі так оцінювала, от ми хочемо взяти участь у всіх виборах по Україні. Ви знаєте, скільки нам тільки оцієї плати за участь у виборах треба було заплатити? Цікаво, 20 мільйонів. Уявляєте собі? Тобто, ну, тепер ми маємо, до речі, певний позитив. Минулого тижня наша депутат Оксана Савчук, Свободівка, вона подала законопроект, і вони таке в першому читанні його проголосували, щоб в 9 разів скоротити оцю заставу для політичних партій. Ну і от такими маніпуляціями влада, а вони, до речі, так само хочуть в тому законі встановити, що участь у місцевих виборах може брати тільки та політична сила, яка висуває своїх кандидатів в 2/3 областей. До речі, я зразу хочу сказати, «Свободу» не хвилюють такі моменти, бо звісно, що ми висунемо в 2/3 областей своїх кандидатів і в обласній раді. І я вам більше того хочу сказати, за нашими підрахунками ми пройдемо і той 5-відсотковий бар'єр сумарно. Ми тільки за рахунок Львова, Тернополя, Франківська, Волині, Рівного, Хмельницького і міста Києва пройдемо. Розумієте? Бо теж рахується якби сумарно на обласні ради. Але мене турбує, що вони таким чином просто-напросто руйнують, ну, якби основні базові принципи права українця бути громадянином і обирати владу, і бути обраним. От, власне, в тому сенсі є знак запитання, чи таке будуть вибори в жовтні. Подейкують, що навіть може оця ситуація призвести до дострокових і президентських, і парламентських виборів. Як то кажуть, за лапки візьміть цю інформацію, і це може статися. Бо ситуація є дуже загрозлива для держави і, зокрема, безпосередньо для Зеленського. В нього повний провал кадрової політики. Ну і те, про що ми говорили, соціальні бунти можуть бути такими вже найближчим часом, що влада просто не впорається. І їхні господарі-олігархи, і їхні так звані всякі друзі на Заході, сумнівні, вони не допоможуть теперішній владі. Тому нас може очікувати будь-який сценарій розвитку подій, ну але наразі потрібно рятувати країну, рятувати українців. І ще раз хочу наголосити, якщо влада буде співпрацювати з олігархією, якщо влада буде нехтувати національними інтересами, національними ідеалами, відкидувати, ну скажімо, усвідомлення того, що ми є українці, це є наша земля і нам за це треба переживати, вболівати, ми фактично не маємо ніякої перспективи ні виходу з того карантину, ні взагалі виходу з тої економічної і соціальної кризи. Дуже сумні реалії насправді, але, пане Олеже, інтерв'ю з вами – це завжди холодний душ, так? Холодний душ і зрозуміння. Ну, тим не менше, проінформований означає озброєний. Дякую, що ви сьогодні спілкувалися з нами, дякую, що знайшли свій час. Дякую за запрошення.
Ну а нашим глядачам я нагадаю, з нами спілкувався скайпом Олег Тягнибок, очільник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це були Юркевич Акценти. Побачимось з вами рівно за тиждень, як завжди, у четвер. Дочекайтеся.